Привіт, дорогі діти! Привіт! Нас взагалі ще з шкільних років вчать писати. І, ну, власне, можна сказати, що і зараз люди є така відхилення, а можна сказати, навіть, може, звичка така – це графоманія. А як ти вважаєш, Софійко, що це таке графоманія? Це, напевно, коли людина пише щось, я не знаю, що, але щось пише. Так, це графоманія, це така звичка людини, коли вона полюбляє писати, але без усвідомлення того, що вона це робить правильно. Тобто вона постійно щось пише, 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 і, власне, без якогось сенсу або без якогось там змісту вона це публікує, власне. Ти полюбляєш писати? Ну, напевно, так, але дивитися, що, наприклад, на комп'ютері щось писати, якісь повідомлення, може, комусь так, а в школі класної роботи не дуже. Особливо, коли тебе, ну, взагалі змушують списувати цілі зошити, так, за декілька занять, то це взагалі не дуже добре. Ну, власне, як ти вважаєш, графоманія, вона є корисною, чи вона нічим абсолютно не приносить жодної користі? Я вважаю, що воно не приносить користі, але, напевно, це подобається тим людям, які цим займаються. Бо це заняття, мабуть, подобається їм, але я не розумію цього, і не знаю. Можливо, вони, коли випишуться, стануть якимись певними там або письменниками, так, або якимись там режисерами якимись там певного фільму. Ну і, власне, писати це дуже такий іноді допомагає для власного розвитку, оскільки людина розуміє та більш таки вчиться граматиці, ну і, звичайно, таки виписується. Ну, давайте зараз вже переглянемо наших маленьких телеглядачів, що вони думають про графоманів. Графоманія – це коли люди завжди пишуть там на потолку, на полу, на стінах, на телевізорі. Вони везде пишуть, навіть на мірі. Вони як чукчі, що бачать, то і пишуть. Графоманія він торгує музикою і наживається на ній. Є такі люди, які дуже люблять графоманію. Они пишут обо всем, что первое увидели, и все. И даже встречаются нехорошие слова. Но я не понимаю, почему они их даже пишут. Так зовут человека? И он живет на таком планете. Графоманы еще очень любят рисовать, что могут зарисовать всю нашу планету. У них такая привычка – рисует, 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 рисует. В космосе, там, например, на ракете или в самолете, на выключателях. Они всегда-всегда пишут. Если графоманы будут все разрисовывать, наша планета вообще будет цветная. Графоманы такие. А графоманка – это его жена. Надо по папе надавать, а тогда, тогда не будут они писать. Чи можна вважати графоманство або якимось відхиленням, або психологічним розладом? Ми це з впевненістю казати не можемо, але є такі люди, як психологи, вони можуть розпізнати в людині, чи є в неї якісь певні відхилення, чи немає. Софійко, що ти думаєш про психологів? Що це за професія така? Існують різні професії. Окуліст, стоматолог, травмолог, а окуліст лікує очі, стоматолог – зуби, а психолог лікує душу, і, ну, я вважаю так, він виліковує душевні рани, якісь, мабуть, травми. В сучасному світі дуже важлива професія психолога. Основна мета – це бажання допомогти людям. До психолога звертаються люди, які бажають змінити якість свого життя в кращий бік, вирішити свої якісь проблеми і негаразди.
Деякі люди не дуже правдиві з собою і іноді обманюють самі себе. Якраз і таким людям і допомагає психолог, я вважаю, так? Дуже чудово. А як ти вважаєш, де працюють психологи? Ну, в якихось офісах, кабінетах, в школах, лікарнях. Наверное, а наскільки складна ця професія бути психологом? Наскільки, ну, я розумію, людина повинна постійно проникатися якимись певними проблемами інших людей. І від цього у неї може статися якийсь або нервовий зрив, або якась стрес якийсь виникнути на такій. На такому ґрунті. Як бути психологом? Складно чи ні? Які мінуси? Я вважаю, що так. Для цього повинна бути железна витримка. Ці люди, я певно, я думаю, що вони вибирають цю професію, мабуть, з дитинства. Вони вже думають, як би бути таким спеціалістом. Я вважаю так. Тобто людина, якщо вона вже хоче когось, комусь допомагати морально або психологічно підтримувати, звичайно, може обирати таку професію. Ну, а зараз давайте, власне, і переглянемо, що це за професія психолога. Професія психолога потребує постійного спілкування з людьми і не тільки. Дуже часто до психологів звертаються за підтримкою, психологічною допомогою, порадою. Ці фахівці допоможуть подолати страх, хвилювання, владнати непорозуміння, врегулювати конфлікт у колективі, провести тренінг творчого зростання і професійної самореалізації. Психологи працюють як з дорослими, так і з дітьми. Фахівець може знайти роботу у різних сферах, стати дитячим психологом, спортивним, сімейним, корпоративним чи працювати на телефоні. Попри все, у роботі психолога виділяють і такі складнощі, як нервово-психічне, емоційне, інтелектуальне та комунікативне навантаження. Психологи працюють у дитячих садках, реабілітаційних центрах, лікарнях, школах, тренінгових компаніях та приватних фірмах. До основних якостей професії належать вміння слухати, гарна витримка та самовладання, стресостійкість, концентрація уваги та інтелектуальні здібності. Насправді психологію знають не тільки професіонали, а й звичайні люди. Так, вашим кращим психологом може стати ваша матуся, бабуся або подруга чи якась знайома пересічна людина. Софійка, власне, а ти як справляєшся з такими якимись конфліктними ситуаціями або якимись проблемами? До кого ти звертаєшся? Ну, я, звичайно, я звертаюся до мами. І, ну, у мене немає таких дуже поганих ситуацій, в яких мені треба психолог. Тож ти завжди залишайся спокійною і не потребуєш його допомоги. Так. Ну, а вам, наші телеглядачі, я також бажаю зберігати спокій, ну, а також, звичайно, переглянути наш мультик для вашого підняття настрою. І ми з вами прощаємося і говоримо вам до наступних зустрічей. До побачення!